він вже був озвучений. Той цікавий факт, що спершу пісня «Ще не вмерла Україна» була створена як соло-спів у супроводі гітари. Тож я зараз запрошую на сцену соліста філармонії Володимира Фісюка, який і виконає нам той перший варіант пісні ще задовго до того, як вона стала величатися гімном нашої держави. Зустрічаємо Володимир Фісюк. Царство.